Що не тиждень, то халепа. У центрі скандалу опинилися телефонні переписки політичної еліти. Трендові нині телеграм-канали наробили такого, що чим далі, тим цікавіше. Подекуди посадовців самотролінг рятував, а перед деким кримінальний кодекс навіть замайорів. Ну а що? Країна в смартфоні, вона така. Чим вразив тиждень? Давайте пригадувати разом. Вибитий зуб та синці на обличчі. І не аби кого, а у самого очільника Офісу Президента. Усе через цю аватарку. Андрій Богдан сам поставив її у Фейсбуці в неділю, а вже в понеділок країна вибухнула шквалом питань та емоцій. У ЗМІ з'явилась інформація, нібито Андрій Богдан побився з головою СБУ Іваном Бакановим. І хоча в Офісі Президента все це спростували, сам Богдан вирішив підкинути дрова до політичного багаття і вразити усіх, так би мовити, новим образом. Хтось оцінив почуття гумору глави Офісу Президента, а хтось обурився. Не до лиця таке високопосадовцю. В телеграмах почали писати, що то усе провокація. Та от чия? Політичний бомонд цього тижня сколихнув новий персонаж. Такий собі Джокер. Міфічна дієва особа, яка навіть має свій телеграм-канал. Новий викривач таємниць народних обранців додав жару. Тільки-но країна почала оговтуватися від опублікованої переписки депутата Богдана Яременка з дівчатами легкої поведінки. Пам'ятаєте той скандал? Яременко ще тоді журналістам погрожував. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Я не погрожую. Я просто нагадую про закон і мораль. Так от, цей Джокер переконує, що спілкувався з Яременком від імені генпрокурора Руслана Рябошапки і закликав депутата вибачитися перед дружиною і президентом. Нардеп послухав і зробив. А ще написав заяву про звільнення з посту очільника зовнішньополітичного комітету. Та поки голова Верховної Ради мовчить, так само, як і сама фракція. Ще один джокер-скандал стався із депутатом Миколою Тищенком. Цьому провокатору, який писав йому від імені генерального прокурора, депутат буквально душу вилив. Розповів, як йому важко. Мовляв, скандали у Раді та й сама робота під куполом вбивають його ім'я. Дружина аж плаче. А ще пранкер намагався вивести на чисту воду та з'ясувати про доплати для депутатів із монобільшості і просив не роздавати гроші особисто. Той обіцяв, цитую, помінять тактику. Сам Тищенко поки нічого не коментує, а от його колега по фракції Олександр Дубінський обурений, кличе Тищенка на поліграф. І от вишенька на торті цього тижня – бійка посадовців. Такого ми давненько не бачили. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко в радикально-жовтих штанях прибув до аеропорту Борисполя і вчинив там бійку з нардепом від «Слуги народу», головою парламентського комітету з енергетики Андрієм Герусом. Його Ляшко нібито зовсім випадково зустрів у залі офіційних делегацій ВІП-терміналу. Головний радикал дорікнув Герусу, що завдяки його поправці став можливим імпорт електроенергії з Росії, а нардеп у відповідь дорікнув Ляшкові, буцімто той захищає бізнес Ахметова. Від слів до справи. Спочатку пальцями один одного тицяли, а потім сорочки дерти почали. Поліція відкрила кримінальне провадження, а відео зі стусанами вже набрало кілька тисяч лайків. І це лише на офіційній сторінці політика. Ахметов купляє? Ні, ти купуєш, Ахметов купляє. руками. Руки забери. Забереш ти. Іди на отсюда. Я сказав, іди із зода, ти за народні гроші ходиш по зоду. Наступний тиждень у депутатів пленарний. І окрім ухвалених законопроєктів, чекаємо від них нових сюрпризів та телеграм-откровень. «Слуги народу» вже міркують, як відрізнити, чи справжній генпрокурор їм пише. І взагалі, чи не проник Джокер у внутрішньопартійний чат.